Одеса оговтується від ракетного удару, який завдали рашисти. Нагадаю, напередодні на світанку по місту випустили крилаті ракети, дві з них збили. Уже за кілька секунд люди здригнулися від потужного вибуху. Рашисти поцілили у сховище нафтопродуктів. Подробиці у сюжеті. Боже, кошмар який. Напередодні у 4:30 ранку мешканці одного з мікрорайонів Одеси здригнулись від вибухів. По тому з вікон квартир вони побачили густий дим. Появився красний такий світ, от так, от іменно як білим днем стало. І взрив. І виходить, вибило передні вікна. Спочатку був один взрив. Мы сначала не поняли, а как проснулись, окна пооткрывались, вот видно взрывной волной, и так были блики. Вторая волна была сильная, посильнее. Ну, потом уже услышали крик, посмотрели, что нефтебаза, конечно, горела уже конкретно. Від вибухів прокинувся і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він саме був з візитом у місті. Позаду великий чорний дим. Це слід від одного з трьох вибухів, які пролунали сьогодні зранку. Власне, від них я і прокинувся. 5:36 ранку, дуже сильно гриміло. За даними військової адміністрації, по місту рашисти випустили крилаті ракети. Дві з них вдалося збити нашій ППО. Решта потрапила в сховище. В деяких районах міста видно задимлення. Всі відповідні системи і служби працюють над усуненням наслідків. За попередніми даними, жертв немає. Одразу після вибухів посадовці просять так званих блогерів не викладати кадри ураженого об'єкту та не ставати коригувальниками ворога. Але народ їх не чує. Мережі за кілька хвилин вже з'являється відео. Спритників оперативно знаходять працівники СБУ, це чоловік та жінка. 3 квітня я зняв відео обстрілу міста Одеси і викрив соціальну мережу Instagram. Про те, що таке відео викладати не можна в соціальній мережі, я не знав. По-дальшому обіцяю більше не викладати такі відео. Нікому не рекомендую займатися подібним. Шкодую про свій вчинок. Дії ось таких блогерів правоохоронці кваліфікують як диверсію і нагадують про кримінальну відповідальність. За публікацію подібних знімань загрожує до 15 років позбавлення волі. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.